Thank you.
три автомобиля Мерседес, вы примите. Три, передайте орієнтування по даному Мерседесу. Мерседес рухається лісосмугою з вулиці Північної. В якому напрямку рухається? В північно-східному напрямку. Зрозуміло. 301. Зв'язок. Автомобіль заїхав на грунтову дорогу. Ви його переслідуєте чи переслідування припинене? Ось ми що бачимо в зоні огляду. Зрозуміло. Відкрили вогонь на ураження. Вони до тебе? Ні, ні. Відкрили вогонь на ураження. Зараз продовжуємо рух. Автомобіль пошкоджено. Я зрозумів. Переслідуємо автомобіль пошкоджено. Переслідуємо рух в напрямку руху. Прийняти вправо та зупинитися. Чорний Мерседес. 101, 103. На зв'язку 101. Чорний Мерседес, прийняти вправо та зупинитись. Чорний Мерседес, прийняти вправо та зупинитись. Інакше випадку буде засобована напальна зброя. Чорний Мерседес, прийняти вправо та зупинитись. Не обманяй, не обманяй. 301 на зв'язок. Зв'язок. Продовжуємо рух в сторону Рудна. Повільний. Мерседес пісню за... Чи робіть дві озброєні? Безпеки повторно. Автомобілі знаходяться озброєні до небезпечні грабіжники. Прийняли. Ходіть, пасажири чорного Мерседеса. Витягнути руки з вікна. Витягнути руки. Повільно руки з вікна. Руки вгору. Руки вгору. Руки вгору. Пасажири.